Павел Климкин, приветствую. Добрий вечір, вітаю тебе, Айдера. Ну і, звичайно, вітаю АТР. АТР він унікальний. Ну і безумовно заслуговує на те, щоб він, знаєш, був таким кулаком. Кулаком для всіх тих, хто в російському режимі хоче, щоб було далі. І одночасно, знаєш, другом. А от другом для всіх, хто до речі, не тільки на окупованих територіях, і тут його теж багато дивляться. Але, зокрема, там, знаєш, от коли там вмикаєш, і ти відчуваєш, що от друг з тобою. Тобто для ворогів кулаком, а для своїх другом. Так що, привіт, тримайтеся. Дякую за підтримку. Мы действительно много усилий прилагаем в разговорах с западными партнерами. И они часто не понимают, о чем мы говорим. Они не представляют себе, какие проблемы могут быть у единственного краснодарского телеканала, означенного в двух резолюциях Европарламента, в двух, подчеркиваю, 16 и 21 года. И вот резолюции я только что одному иностранному журналисту отсылал. Просто, может, ты пропустил именно эту статью, сейчас ты несешь, ты обязан читать. Я просто прочитаю ее дословно. Это какой-то... Ну, я чесно, я все не встигаю читати. Да, я вот просто... Ну, на жаль, стільки всього йде, це просто Да потік. нет, естественно. Мы сейчас, подождите, мы сейчас перейдем вообще к таким интересным вещам, что просто с ума сойти можно. Просто об этом мы говорим Але каждый день. почнемо з підтримки. Да, вот смотри, что пишут люди. Угода про асоціацію ЄС з Україною. Резолюція Європарламенту від 11 лютого 2021 року за виконання угоди про асоціацію ЄС з Україною. Стаття 60. Європейський парламент приділяє пильну увагу підтримці, яку надає уряд України кримськотатарському народу. І висловлює стурбованість з приводу відсутності фінансування у проєкті бюджету на 2021 рік, представленому Верховною Радою у вересні 2020 року, для програм переселення та розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані з тимчасово окупованої території. Крапка, кома. Європарламент закликає Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримськотатарського народу і про внесення поправок до її Конституції для визнання національно-територіальної автономії кримськотатарського народу в межах України, а саме в Криму, що виникає з невід'ємного права корінного кримськотатарського народу на самовизначення. Крапка, кома. Що стосується АТР, наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Це написано і затверджено Європарламентом 11 лютого цього року. Після цього жодного звука. Ну, слухай, ну це ж питання навіть не тільки політики, це політика і важлива політика, але це питання честі, я вважаю. Ну, історичної справедливості, але насамперед честі для нас, для всіх. Ну, оскільки, слухай, підтримка тих, от відчувати друга, як я сказав, да? Канал там на окупованій території, тобто тут те важливо. Але я ж розумію, я пам'ятаю оці всі відеолінки, відеоконференції. Ну, це ж сміливість потрібно мати, знаєш, щоб на окупованій території виходити в ефір українського каналу. І от там українського каналу, або там з міністром, коли ще був розмовляти, говорити про свої проблеми. Тому я реально тисну руку цим людям, і я хочу, щоб у них був канал. Ну, але це дуже важливо розрулити. Це дуже важливо розрулити, оскільки... Ну, АТР, він один, він унікальний. Їх не потрібно 15, же ж, правда? Тобто потрібно от, всіх разом, всіх найкращих зібрати. І щоб цей канал завжди відчувався от, як джерело першої неупередженої і патріотичної інформації. От просто був канал «Патріот» такий. Ну, все одно, я думаю, що все буде нормально. Ну, це ж реальне питання принципово. Так, переходим до... Благодарю еще раз. До темы, конечно, которая главная для комментирования последних во всех СМИ мира, начиная от цивилизованных стран и заканчивая Запоребриком, где визги, писки, стоны стоят по поводу того... про Байдена? Да. Знаешь, у меня повод был, я нашел ту самую знаменитую речь Рейгана, 83-й год, 8 марта, в мой день рождения, кстати, мне было 11 лет. Он произнес ту речь, о чем я тогда не знал, но она предопределила всю мою судьбу. Ну, знаково. Да. Это была речь на Евангелийском форуме, и первая часть посвящена морали Богу абсолютного родика, а потом такой переход к международным делам. И где Рейган довольно развернуто рассказывает, почему Россия это, Америка это Бог, а Россия это дьявол. А потом говорит, империя зла, ну и так далее. Да? И как бы с этого все началось. Да. И 83-й год, считаем года, в 91-м году как-то
и сломалась эта империя. Вот. Сейчас все происходит быстрее и короче, ну, по крайней мере, в риторике. И вот эту огромную речь, которую сейчас можно читать там минут 10 с удовольствием, Байден заменил одной тиктоковской фразой. Вот это «I do». Он сказал, собственно, все, что он сказал по поводу Путина, потом уже добавил. Сказал, да, убийца, да, это так. Что значит эта фраза вот в твоей интерпретации? И чего нам дальше ждать? Дивись, реально класне питання. По-перше, в понятійному світі Путіна, а для нього все ж таки дуже важливо, як про нього говорять інші лідери. Йому може байдуже, що про нього говорять там в Парагваї, я не знаю. Да? Але, Или в Саратові. Але в Саратові йому взагалі паралельно. Йому ж люди там, ну, для нього нічого не значить. Але що говорять, умовно, Байден і Меркель, він же ж всіх лідерів за рівних не вважає, це зрозуміло. Але Байден для нього це все ж таки от, повага, понятійна повага від Байдена, це реально.